Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії працює Юлія Бублей. На календарі середа, 20 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі. Штрафи для водіїв збільшили вдвічі. 19 листопада Верховна Рада України прийняла закон щодо посилення відповідальності за кермування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Відтепер водій, який кермував автівкою під градусом, сплачуватиме від 200 до 350 неоподаткованих мінімумів, що становить приблизно 6 тисяч гривень, або ж може розпрощатися зі своїми правами на строк від 1 до 2 років. За це проголосували 260 народних обранців. З 1 листопада в Україні почали проводити обов'язкову оцінку нерухомості за новими правилами. Тепер при купівлі-продажу квадратних метрів українці сплачують податки не з суми угоди, а з оціночної вартості, зазначеної у висновку оцінювача. Оцінка ж здійснюється не вручну, а за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. Про підводні камені таких нововведень нашим журналістам розповіла член наглядової ради з питань експертної грошової оцінки земельних ділянок при Держкомземі України, експерт-оцінювач Людмила Туровська. Тож, хто та як відтепер буде визначати вартість нашої нерухомості? Дивіться далі. Оцінювати нерухомість при купівлі-продажу для оподаткування оцінювачі будуть не безпосередньо на об'єкті, який оцінюється, а в своєму кабінеті за допомогою спеціальної програми. Розробило і запатентувало її підприємство об'єднання громадян Український інститут управління якістю в оціночній діяльності. За висновками експертів, таким чином фонд держмайна створив закритий клуб податкових оцінювачів. Адже кваліфікаційного сертифіката недостатньо для того, щоб мати право на проведення оцінки. Треба ще отримати сертифікат суб'єкта оціночної діяльності, тобто ліцензію. Її у фонді держмайна видали лише тим, хто підписав ліцензійні договори з тим же Українським інститутом управління якістю оціночної діяльності. Таким чином, 6 тисяч оціночних підприємств ліцензію на податкову оцінку за новими стандартами отримали лише 300 компаній. Ми маємо на ринку тільки 300. А що це означає? Монополія. Це означає, значить, не буде конкуренції, а якщо не буде конкуренції, що ми чекаємо? Ми очікуємо з 1 лютого шаленого підняття цін. А це буде означати, постраждає знову споживач. Ефект від пробного введення подібної системи вже мали змогу відчути на своєму гаманці українці у червні 2012 року. Тоді таку податкову оцінку здійснювало 12 фірм, і вартість проведення відповідних послуг миттєво зросла від 2 до 20 тисяч гривень. В свою чергу цим питанням зацікавився Антимонопольний комітет України, адже з впровадженням таких нововведень на ринку залишиться лише 5% оціночних підприємств, які віддаватимуть у приватні руки майже усі зароблені гроші. Фонд Держмайна видає сертифікати, тобто по-іншому впускає на ринок для оцінки, для цілої оподаткування тільки ті господарські структури, які підписали ліцензійний договір з єдиним на Україні приватним підприємством. А що за договір? А згідно цього договору 80% від загальної вартості оціночних послуг піде в цю єдину структуру. Унікальна річ. Друге. Сьогодні фонд держмайна не допускає до оцінки для цілей оподаткування всі інші структури, тобто не допускає тих, хто не підписав з ним цей ліцензійний договір, тобто тих, хто не буде давати відкат 80%. Експерти радять споживачам дуже прискіпливо ставитись до фірм, що працюють за новою схемою. Адже хоча напередодні претенденти на це ремесло пройшли відповідне навчання та отримали сертифікати, проте цей документ можна легко анулювати у суді, відповідно і договори, що заключались цими людьми, будуть недійсними. Фонд держмайна видав цим структурам кваліфікаційні свідоцтва оцінювачам без річного стажування. А що це буде означати? Завтра будуть суди, які визнають кваліфікаційні свідоцтва недійсними. Завтра будуть суди, які визнають договори, які були по цим свідоцтвам, так само недійсними. Хто страждає? Споживач.
Також система податкової оцінки передбачає, що замовник має самостійно надати усю необхідну інформацію оцінювачу без огляду об'єкту останнім. Тобто декілька сторінок технічних параметрів нерухомості, яка оцінюється, споживач має надиктувати оцінювачу по телефону, скайпу або надіслати електронною поштою. Тут не враховано, що людина не є фахівцем у даній галузі і помилково може надати неправильну інформацію стосовно конструкції будинку, технічного та фізичного стану квартири, інженерного обладнання, майнових прав та іншого. Замовнику ніколи не нададуть звіт на руки, оцей висновочок, якщо він не підпише фразу, що претензій до оцінювача я не маю. І далі напише, що шкоди мені цей оцінювач мені не завдав. А далі висновок. Всю відповідальність з плечей оцінювача переклали на плечі замовника. Ви далі сказали дуже вірну фразу. А невідомо, чи ненавмисно він подав цю невірну інформацію. Ви знаєте, що сьогодні замовника вимагають 3 сторінки тексту, якого треба заповнити. Впровадження фондом держмайна обов'язкової оцінки для цілей оподаткування проводилось всупереч чинним законодавством про оцінку майна. Адже Верховна Рада не прийняла законопроект щодо подібних нововведень. Свою негативну позицію стосовно цього вже висловили президент України та його адміністрація, Антимонопольний комітет України, Держпідприємництво, Федерація роботодавців України та велика кількість народних депутатів. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Яка подальша доля Рівнеоблводоканалу? Відповідь на це запитання сьогодні шукала спеціально створена робоча група. Нагадаємо, рішення передати водоканал на баланс міста на сесії облради ухвалили ще в квітні 2011 року. Втім, прийняти його очільник Рівного відмовляється. Мовляв, у міській скарбівні не буде коштів покривати щорічні збитки підприємства, які сягають 25 мільйонів гривень. Більше того, нині немає чіткого механізму відшкодування із держбюджету збиткових послуг. Із 139 мільйонів держава списала водоканалу лише 3. Як діяти в цій ситуації, члени робочої групи з'ясовуватимуть уже під час другого засідання. Його призначили на наступний понеділок. Про це повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Маленькі, беззахисні, але з правом на життя. За 9 місяців у Рівненському перинатальному центрі народилося 36 недоношених діток з вагою у 1,5 кілограма та 12 з масою до 1 кілограма. Життя 75% з них вдалося врятувати медикам. Як борються за маленькі долі у нашому перинатальному центрі, спеціально до Міжнародного дня недоношеної дитини перевіряли наші журналісти. Ці маленькі янголяти, як ніхто, заслуговують на життя. 10% від усіх народжених в Рівненському перинатальному – це недоношені малюки. Свою довгоочікувану донечку пані Віра народила на 31-му тижні з вагою в 1 кілограм 800 грамів. Крихітку помістили в спеціальний інкубатор. Нині їй вже тиждень, і малеча потроху набирає вагу та знаходиться в окремій палаті з мамою. Набирає вагу і ми впевнені, що буде все добре. Я задоволена, що в нашій країні є таке можливий заклад і така можливість, що ми можемо народжувати недоношених дітей і їх тут, що вигляджує. Ось у цьому приміщенні відділення інтенсивної терапії знаходяться 9 ліжок для новонароджених. Медики кажуть, вони тут ніколи не пустують. Крихіток повертають до повноцінного життя за допомогою надсучасної апаратури, придбаної за кошти нацпроекту «Нове життя» та програми фонду Віктора Пінчука «Колиска надії». Нині у відділенні виходжують 5 недоношених діток. Найменший малюк важить всього 920 грамів. Допомагаємо їм жити, створюємо максимально умови, приближені до умов, які були внутріутробно, тобто тепло, молоко, щоб було тихо, щоб було темно, щоб було волого. Для того ми маємо такі спеціальні прив'язи, які зберігають вологість достатньо високу, щоб максимально була така, як в маминому лоні, температуру тіла підтримуємо. Годуємо ми їх, проводимо підтримку штучної вентиляції легень. Звичайно, якщо порівнювати все, що було до моменту відкриття перинатального центру, то
то такі діти зараз мають великі шанси на виживання. Адаптуватись малюку до нового середовища допомагають і спеціальні методики, які практикують в перинатальному. Ось, наприклад, кенгуру – це коли недоношену дитинку прикладають до маминого, такого рідного тіла. Спочатку на кілька годин, а згодом і на увесь день. Методика дозволяє нам краще адаптувати дитину до навколишнього середовища. Вона робить профілактику її зупинки дихання. Дитина краще починає їсти, вона засвоює краще їжу, тим самим набирає вагу і потихеньку адаптується до мами. Найдорожче, що в неї є, це мама, це запах материнського молока і мамина розмова стимулює її до росту, до розвитку. Усі етапи адаптації недоношена дитинка може пройти, не покидаючи перинатальний центр, кажуть медики. Починаючи з пологів, потім у відділенні інтенсивної терапії і постінтенсивного догляду та виходжування недоношених дітей. Згодом, коли малеча з мамою потрапляють додому, її стан здоров'я контролюватиме дільничий педіатр. У Рівненському перинатальному кажуть, у наступному році Міжнародний день недоношених діток відзначатимуть круглим столом за участю провідних спеціалістів у цій сфері. Обіцяють запросити і матерів з дітками, життя яких вдалося врятувати. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Їх інтереси є кому відстоювати. Віднині малий та середній бізнес Рівного представлятиме спеціальна рада при міському голові. Саме її сьогодні презентували під час круглого столу співпраця Центру сприяння бізнесу з довільними і регулюючими установами та організаціями для вирішення проблем підприємців, який пройшов в рамках реалізації транскордонного проєкту, що фінансується Європейським Союзом. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Допомагати місцевому бізнесу вирішувати усі нагальні проблеми буде рада малого та середнього підприємництва при міському голові. До її складу увійшли 17 представників від влади, громадськості та бізнесової спільноти. Ми плануємо, що даний орган має допомогти нам зв'язати як органи місцевого самоврядування, дозвільні установи і представників нашого бізнесу. Основна мета, яка буде досягнуто в ході роботи Ради малих середніх підприємств, в першу чергу участь цих підприємців як консультаційного органу в рекомендаціях щодо розробки місцевих цільових програм. Аби дізнатися думку підприємців, а також оцінити бізнес-клімат нашого міста, протягом серпня-вересня цього року було проведено опитування представників малого та середнього підприємництва. Участь у ньому взяли близько 200 респондентів. Відтак, завдяки їх відповідям вдалося виокремити низку проблем, які заважають процвітанню бізнесу в нашому місті. Серед них складність доступу до комерційної нерухомості, дуже недостатньо, особливо в центральній частині міста. Стан транспортної інфраструктури, говорячи, що так, ми дійсно логістично доступні, але стан саме інфраструктури не відповідає тим вимогам, які очікуються. Також людський капітал, рівень випускників наших студентів, молоді, яка приходить на перше робоче місце. Створити сприятливі умови для становлення та розвитку місцевого бізнесу, а також допомогти усунути низку проблем обіцяють і управлінці. В рамках цього проєкту обговорюється питання щодо видачі таких документів, отримання цих документів і сприяння розвитку середньому та малому бізнесу. Проблема, яка може виникнути під час отримання таких документів, а точніше реєстрації таких документів, це неправильне заповнення декларації або невиконання всіх заходів, передбачених чинним законодавством. Аби уникнути непорозумінь, в управлінні радять звертатися до їх консультаційного центру. Загалом створення ради малого та середнього підприємництва при міському голові, переконані як управлінці, так і координатори проєкту, сприятиме сталому розвитку місцевого бізнесу та виведе його на новий, більш якісний рівень. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Одяг ведучої від Мода Сана.